Чи не єдиний у Києві зразок приміської садиби 1800 року доживає останні дні. Зірвано дах, обвалилися перекриття, лише де-не-де збереглися елементи різьблення. Для Катерини Сергіївни Кутової це не просто архітектурна пам'ятка. Вона прийшла попрощатися з останньою згадкою про своїх далеких родичів – Кристарів. Тут моя мама виросла. До 25-го року вона тут жила, поки дом не відібрали, не конфіскували. Діда репресували вже в 28-му році. Могил я вже не застала. Могили розрушені. Від мами і діда в пані Катерини лишилися світлини, з яких вона й розпочала пошуки в архівах. Дізналася про свого прапрадіда Вільгельма Кристера, садівника, який започаткував на Київщині селекцію винограду. І на масиві, відтоді названому виноградарем, залишив по собі ландшафтний парк із каскадом озер. Від 2007-го разом з істориками праправнучка просить мерію реставрувати дім предків. У відповідь – то нема грошей, то будівля не на балансі міста. Тепер із інтернету дізналася – територію звільняють для новітньої забудови. Ці люди багато зробили для Києва, для цього міста. Багато зробили. І взяти отак, от вичеркнути, зарубити, унічтожити, розстріляти. Будівельники, які до приїзду вікон поралися в руїнах будинку, від камери втікають. Охорона журналістів теж не шанує. Нам сказали, щоб я вже на виход виходив. До керівництва Інституту харчової біотехнології, на балансі якого перебуває будинок, удається лише додзвонитися. Але відповідь оптимістична – будинку не знищують, а демонтують для подальшого відновлення. Щоправда, поки гроші є тільки на проєкт і демонтування. Президія Академії наук цьому році виділила 600 тисяч на розробку проєктно-кошторисної документації. Ось цієї купи дощок реставратори обіцяють відновити весь будинок. Ось, приміром, номер 31. Це елемент фасаду другого поверху. А ось різьблення вікна першого, номер 40. Керівник проєктних робіт показує ці ж деталі на своєму кресленні. Замовленням від Академії наук дивується. Каже, чи не вперше за років незалежності їм замовляють не комерційну добудову чи перебудову, а повне відтворення пам'ятки. Досить ситуація виглядає добре з будинком Крістера, тому що після пристосування він має використовуватися для репрезентативних цілей цього інституту. Тобто там буде якийсь зроблений парадний зал, будуть деякі кімнати, скажімо, адміністрації цього інституту. І обов'язково от вони планують зробити невеличкий музей. Є тільки два «але». Проєктанти не знають майстрів, здатних відтворити архітектуру столітньої давнини. І поки не готові навіть приблизно назвати вартість реконструкції. Чи то будуть мільйони, а чи мільярди. Проте, напевне, більше, ніж бюджет науковців на найближчі роки. Тож праправнучці Кристера доведеться надовго відкласти нову зустріч із садибою предка. Ольга Симонович, Віктор Карпенко, програма «Вікна». СТБ. Марс.